Сьогодні у випуску. У центрі Кропивницького під час аварії травмувалась вагітна жінка. Водія перевіряють, чи був тверезим. Аграрії Кіровоградської області зібрали врожай зернових і зернобобових на 90% посіяних площ. Продавати не поспішають. Як надати допомогу до приїзду швидкої, безкоштовно вчать у Кропивницькому. Єдиний в Україні музей-будинок науковця та філософа Дмитра Чижевського відкрили в Олександрії. О 9:15 на перехресті вулиць Віктора Чміленка і В'ячеслава Чорновола у Кропивницькому стоїть швидка. Тут сталася аварія. Зіштовхнулись позашляховик з цим легковим автомобілем. Його пасажирку оглядають медики. Давайте ми потім будемо. Бригада екстреної медичної допомоги надала їй допомогу і поставила діагноз – закрито-черепно-мозгова травма, забій грудини. І з її слів вагітність 7-8 тижнів. Бригаду екстреної медичної допомоги вона була доставлена в обласну лікарню. Інших постраждалих, на щастя, немає. Чоловік травмований оглядає пошкодження на машині. Їхав на роботу з дружиною, з дитиною. Ну і я так розумію, не треба разом у стані, не пропустив машину, ударив. Дякую, що хоч автокресло було в дитини. Це водій позашляховика. Перший раз на джипах їжджу. Ну, скорость небольшая була. Ну так, я не знаю, як воно все вийшло. Машину гнав на МРЕО переоформити. Це і машина йшла на ЗСУ. Так вийшло, я виноват, або хто там, я не... Ну, якщо я виноват, то я понесу відповідальність. Позаду їхав цього автомобіля, включив поворот він, почав повертатися. З тої сторони дана машина летіла, не притормозила, вдарилася в машину, об стінку і в дерево. Водія позашляховика опитали поліцейські. Він пройде освідування на стан сп'яніння. Ви вживали алкоголь? Ні. Я зараз вжив, тому що... Після всього цього, блядь, мене... В смислі, зараз вжив? От зараз. Що ви вжили? Що? Що ви вжили зараз? Енергетик. Який? Ну, це, підбуль. А зараз ви їдете на експорт? Да. Ні, у мене по нолям буде. Обставини аварії розслідують за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило тілесне ушкодження». Близько 9 години на розі вулиць Чорновола та Чмеленка відбулося зіткнення двох транспортних засобів – легковика «Ланос» та позашляховика марки «Глейд Вол». Інформація за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. За словами чоловіка, дружина та дитина після огляду в лікарні поїхали додому. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Як надати допомогу до приїзду швидкої, безкоштовно вчать усіх охочих у Кропивницькому. На перше заняття прийшли 14 містян. Слухають і дивляться, як рятувати людину, в якої кровотеча. У нас є така річ, як можна замінити турнікет підручними речовинами, такими як ремінь, такими як футболку можна відвізти. Тобто не беремо сильно еластичне, а беремо такі матеріали, які у нас не йдуть еластичні. Палку або там десь железо якесь, да? Ложиться, заново зав'язується і от у вас є вже вороток. І ви берете, накручуєте. За вчителя – поліцейський Тимур Сатибаєв. Нас навчали як парамедики, за що ми маємо відповідний сертифікат, як надавати домедичну допомогу особам в критичній ситуації. Каже, такі знання знадобляться кожному, особливо під час війни. У нас в країні йде війна, і особа може бути свідком або очевидцем рідної ситуації. Пояснює, чи жива людина, теж треба вміти правильно перевіряти. Ви дивитесь, шевели, не шевели ця особа, да? Потім ви що робите? Ви мукаєте. Ви мене чуєте, шановний? Шановні, це поліція, ви мене чуєте? Чуєте? Деяку реакцію ми вже чуємо, бачимо. Да? То особа у нас вже що? Вона у нас в свідомості. Якщо особа не реагує, є така тактильна реакція особи. Тобто ми можемо підійти і перевірити, понажимати йому на дотину така косточка.
на неї нажимаєте, на його реакцію. Якщо особа не реагує, це дуже тяжко, це в нас терміново шукати критичну кровотечу. До приїзду швидкої травмованого треба правильно розмістити. Є таке річ, як стабільне бокове положення. Там все дуже просто, вільна каса, дзвінок з другу, і на бочок особу ти поклав, взявши за плече, взявши за ножку. Друга частина тренінгу – відновлення серцебиття у людини. Плечі поставити вперед і прогнутися. Для чого? Для того, щоб ми працювали усією масою тіла. Ми працюємо не руками, а масою тіла. Далі є алгоритм 32. 30 натискай і 2 вдих. Провести серцево-легеневу реанімацію спробував Юрій Баранок. Навіть один-два рази, якщо ти потренувався, то вже тебе буде якесь уявлення, наскільки це воно, ну, практика – це велика річ. На заняття з дружиною привели двох доньок. Прийшла дізнатися побільше інформації, бо в наш буремний час це повинні знати всі. Зараз я прийшла з двома своїми дівчатами, тому що я розумію, що це кожному потрібно. Треба відвідати не менше 5 таких занять, щоб знання відклалися в пам'яті, каже інструктор з надання першої допомоги Олексій Степанчук. Велике значення має час, за який ми зможемо оказати першу допомогу. Хвилина дві. Літр крові у пораненого витікає за 21 секунду. Радить знання поновлювати раз на рік. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Зерно зібрали. Врожайність на 10% більше за торішню. Втім, продавати зібране не поспішає, розповідає керівник господарства з Новоукраїнського району Микола Макодзеба. Ціна на зерно порівняно з довоєнним періодом впала вдвічі, тоді як вартість посівного матеріалу, пального і міндобрив збільшилася у два рази. А через дві неділі нам треба вже йти сою вбирати, соняшник молотить, а ще через місяць-півтора кукурузку треба, а сипати то нема куди, тому що сьогодні продавати, я перед війною якраз продав 1000 тонн кукурузи. По 8200. Сьогодні продав 1000 тонн кукурузи по 4100. Ми зараз продаємо стільки, щоб жити. Зарплату платить, податки платить, горюче купить, запчастини купить. В основному держимо, щоб трошки ціна пішла. Говорить, через повномасштабне вторгнення Росії не встиг продати торічний врожай кукурудзи, сої, соняшника та пшениці. Закриті були порти. Не було ціни, не могли вивезти, але зараз вже порти відкрились, ждемо гарної ціни від трейдерів, і тому будемо вивозити минулорічний врожай. Щоб аграрії не залежали від цінових коливань на ринку і ситуації в Україні, пропоную за прикладом європейських країн створювати сільськогосподарські кооперативи. Члени кооперативу могли б користуватись спільною технікою, разом забезпечували потребу у пальному і займалися переробкою. Фермер Олександр Лупов господарює у Кропивницькому районі 20 років. У нього обробітку 200 гектарів землі. Продавати зібране теж не поспішає. Зберігає врожай торічньої кукурудзи. По тій ціні, по якій ми можемо її продати на сьогоднішній день, воно буде збиткове. Практично на всі культури приблизно ціна впала в два рази. Цьогорічний урожай пшениці, говорить, гірший за минулорічний відсотків на 30. Урожайність біля 40 центнерів з гектара. Трейдери дають, якщо це відвести аж на порт Рені, біля 5 тисяч гривень. На місці це буде менше 4. То це збиткова ціна, нам немає резону, можливості її продати. Хоча б 1006, якби ми могли за неї взяти, то це б ми десь були трошки в плюсах. Каже, сіяти восени пшеницю планує. Якщо потрібно, візьме гроші в борг. Повинна бути якась справедливість, прив'язана до одного гектара. Скільки у людини обробки, ну в обробці є гектарів, на кожен гектар він має отримувати якусь допомогу. Якщо у холдинга 1000 гектар, хай він отримує 1000. Якщо у фермера там десятки гектар, хай він якось так отримує. З липня розпочав працювати проєкт плану відновлення України за напрямком «Нова аграрна політика», розповів перший заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький. Запущена грантова підтримка від держави. Мікрогранти до 250 тисяч гривень для маленьких виробників, скажу відверто. Але є вже погоджено з Європейською комісією, внесені зміни в бюджет, виплата буде серпень-жовтень по 100 євро на гектар для фермерів, які обробляють до 100 гектарів.
до 120 гектарів. Пояснює, ціна на зерно зростає з відкриттям портів. Чим більше буде можливість експортувати, ціна зразу відреагує. Міжнародні ціни високі, а й логістика буде дешевша, ціна відреагує. В області працюють понад 3400 господарств, з яких майже 3000 – це мікропідприємства. Господарства області нині зібрали врожай зернових та зернобобових культур на 90% площ. Врожайність на 17% менша, ніж торік. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. У Кропивницькому гуманітарний центр громадської організації «Територія успіху» відновив роботу за новою адресою в технічному університеті. Раніше працював на базі школи. Продукти дуже потрібні, тому що у мене дві дівчатки, подростки, ну і лична гігієна теж дають. Спасибі большое. Тиждень центр працюватиме не на повну потужність, прийматиме не більше сотні людей щодня, каже координаторка центру Інга Дуднік. Треба відпрацювати систему, відпрацювати маршрути клієнтів. Відпрацювати пункти видачі. Це наш третій приїзд і третя локація, на якій ми працюємо з березня. Переїзд до нового приміщення тривав 3 тижні. Два з них центр не припиняв видавати допомогу. Ми працюємо в тому же режимі, в якому працювали. У нас є реєстрація, видача продуктових наборів, одяг, гігієнічні засоби, обслуговуємо картку малюка. Ще тут налагодимо консультаційний пункт, де можна буде отримати консультацію соціального працівника, юриста, психолога. Це все можна буде зробити. В одному приміщенні реєструють, видають продуктові набори та предмети гігієни. Раз в 2 тижні ми отримуємо гігієну, тому що в мене донька 1 рік, і ми тут і горщик отримували, і продуктові набори, дуже їм вдячні, це дуже актуально, продуктові набори раз в місяць нам видають. Продуктовий набір видають одній людині раз на місяць. Це борошно, крупа, цукор, макарони, печиво, квасоля, тушківка та паштет. Їх отримують від різних благодійників. Овочі поки не роздають. Зараз стара картопля закінчилася, молода ще занадто дорога, ми поки цього не можемо робити. Тому ми виходимо з того, що нам дають. Для отримання допомоги можна реєструватися онлайн, щоб не стояти в черзі. Це заощаджує час, каже переселенка з Харкова Анастасія Перевало. Почала реєструватися онлайн, приходила та забирала допомогу вже на місці. Звичайно ж, набагато зручніше, швидше. Дуже допомагає онлайн-реєстрація, і коли налагоджують вже роботу, це багато місць і годин, можна вибрати зручну годину, зареєструватися, там, якщо робота, то в перерву. У цій кімнаті можна вибрати одяг, поки його розвішують, щоб людям було зручніше. Ольга Склярук, Олександр Донцов, новини на Суспільному, Кропивницький. З 15 серпня у Кіровоградській області діє заборона на вилов раків. Триватиме до 30 вересня. Заборона встановлюється з метою збереження та охорони популяції раків в зв'язку з другою линькою. Линька відбувається упродовж кількох годин однієї доби, але потім впродовж місяця-півтора рак змінює панцир. І вони є малорухливими, вони не ховаються в своїх норах, а в водоймах, і тому браконьєри цим користуються і починають їх масово виловлювати. Єдине є виключення, якщо орендар зариблював раків самостійно і в нього є акт зариблення, то тоді там можна ловити раків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака – 3332 гривні. За вилов під час заборони передбачений штраф від 340 гривень до 51 тисячі. Єдиний в Україні музей-будинок науковця, філософа, дослідника української і слов'янської літератур Дмитра Чижевського працює в Олександрії. Він народився в цьому місці. Коли Дмитру Чижевському було 10 років, родина придбала цей будинок. В будинку Чижевських було 8 кімнат. Ця кімната – це вітальня, де грали на фортепіано, зустрічалися з друзями, а ця кімната – тут був кабінет Івана Костянтиновича Чижевського, тата Дмитра. Родина Чижевських була дуже авторитетною в місті, шанованою. Тато Дмитра Чижевського, Іван Костянтинович Чижевський, був гласним Олександрійського земства. Мама була вчителькою малювання. В родині був культ астрономії, тому що
Іван Костянтинович Чижевський був членом Французького астрономічного товариства. Родина Чижевських жила в цьому будинку впродовж 20 років з 1904 по 1924. Це речі, які передала в музей сестра Дмитра Чижевського Марія. Вона надала герб родини Чижевських, малюнок, це автопортрет, який був зроблений мамою Дмитра Чижевського, Марією Дмитрівною Чижевською. Фотографія родини Чижевських і от ці фотографії, де ми бачимо молодіжний гурток в Олександрії, де ми бачимо Дмитро Чижевський, уже трошки старший, коли він став студентом і приїжджав в Олександрію, його гімназійна фотографія, фотографія, де він грає із своїми друзями в крокет і відомість, тобто табель. За навчання облаштовували музей протягом року. За цей час реставрували старовинні меблі, годинник, піаніно та телескоп, схожий на той, в який Дмитро Чижевський любив дивитися на зоряне небо. Особливістю цього музею є те, що експонати можна брати в руки. Дмитро Чижевський – це наш славетний земляк, людина із світовим ім'ям. І, на превеликий жаль, мало олександрійців знайомі з його життям, з його творчістю, з його науковими напрацюваннями, надбаннями. Тому це дуже важливо і насамперед для молодого покоління, щоб вони знайомилися з цією людиною. Дмитро Чижевський був зачинателем української філософії, каже завкафедри мовних і гуманітарних дисциплін Віталій Ігнатьєв. Він відкрив теорію стилів, стиль українського бароко, це його відкриття. І філологи вважають його філологом. Але, в принципі, його професійна діяльність пов'язана була з філософією. Він засновник академічної української філософії і історії філософії як такої. Якщо в 19 столітті були суперечки, чи є українська філософія, чи немає, то в 20 столітті саме завдяки Дмитру Чижевському ми маємо історію філософію. І не просто підібрана історіографія філософів, які мислителів, але й виділена особливість, ментальність мислення української філософії. Нині у музеї будинку зібрали сотню експонатів, колекцію планують поповнювати. Анна Добрань, Олександр Донцов, новини на Суспільному, Кіровоградщина. Рятувальники Кіровоградщини привітали колег з Донеччини з народженням сина. Подружжя Анни та Дмитра з Донецької області. Коли там через бойові дії стало небезпечно залишатися, чоловік перевіз вагітну дружину в Кропивницький. Сам залишився працювати у службі порятунку в Бахмуті. У Кропивницький приїхав зустріти з пологового будинку дружину з новонародженим сином. Від коментарів на камеру подружжя відмовилось. Благодійний фестиваль для дітей та молоді організували на літньому майданчику громадського простору «Мір-2.0». Виступали місцеві танцюристи та співаки. У скриньку кидали гроші на потреби армії. Люди зможуть розважитись і тим самим віддячити, кинувши в скриньку свої донати. Всі наші активності, вони направлені на збір коштів, яким розпоряджається КропХаб. Безпосередньо і у нас постійні запити на оптичні прилади, на генератори, на рації. Каже, намагались організувати фестиваль так, щоб це була і розвага, і користь для учасників. Вибухотехніки показали боєприпаси, які знешкоджують, і розповідали про правила безпеки. Представлені екземпляри боєприпасів, які наш підрозділ збирає з початку агресії Росії з 2014 року. Тут представлені зразки протитанкових мін, реактивні протитанкові гранати, ручні гранати, міни різних типів, а також деякі види снарядів. Тримай гербика, приклею так, як на цьому. Давай, не бійся, я допоможу. Ось так. Я займалася, робила сердечки, мені сподобалося робити. Ще я писала лист для воїнам, які на передовій. У нас безпековий майданчик, ми робимо світловідбивні елементи, пропагуємо носіння світловідбивних елементів для убезпечення і зниження аварійності на дорогах. Також мій напарник, друга локація для дорослих з 16+, це Drunk Busters або випробую безпеці, яка попередження керування транспортними засобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Мимо шли, услышали музыку и подошли. Ребенок одевал костюм спасателя, очень понравилось. За дві години фестивалю зібрали 3000 гривень. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.